Терористи не припиняють обстрілювати позиції українських військ та населені пункти. Так, на Луганському напрямку бойовики з мінометів обстріляли Кримське, Сокольники, двічі Новотошківське та Станицю Луганську. Ворожий вогонь артилерії також вівся по Новотошківському, Кримському, яке також зазнало обстрілу із Зградів. З автоматичних гранатометів бойовики тричі обстріляли Щастя. На Донецькому напрямку з мінометів вкотре було обстріляно Піски, а з БМ-21 Град двічі селище Тоненьке та Водяне. З мінометів Первомайське, а з озброєння танків та артилерії обстрілювано Ласпу та Гранітне. Також з БМ-21 Град обстріляли Золоте. У напрямку Дебальцево з мінометів та артилерії терористи нанесли вогневих ударів по селищу Попасне, а з реактивних систем залпу вогню БМ-21 Град 4 рази вогонь вівся по Дебальцево. З мінометів терористи обстріляли селище Міус та Горлово-Іванівку. У районі селища Луганськ терористи штурмували позиції наших підрозділів, однак, отримавши відсіч, відступили. Зі стрілецької зброї та артилерії були обстріляні населені пункти Малоорлівка, Новоорлівка та Троїцьке, з БМ-21 Град – Чернухіно, а з мінометів – Могилу Гостру. На Маріупольському напрямку під вогонь потрапили населені пункти Новоселівка-2, а з протитанкових ракетних комплексів та танків бандити обстріляли Миколаївку. Терористи не припиняють обстрілювати міста і села, вбивають мирних жителів. Сьогодні о 13:05 по будівлі міськради Дебальцево терористи нанесли вогневий удар з реактивних систем залпу вогню «Град». Саме в цей час поруч з міськрадою відбувалася евакуація цивільного населення. Там були і літні люди, жінки, були діти. Після цього тяжкого злочину Дебальцево є постраждалі, серед них мирні мешканці.